Ну, по-перше, що якщо говорити про бюджет міста Калуша, то як би хто що там не говорив, місто Калуш є на сьогоднішній день дотаційним містом. І місто Калуш отримує дотації ні мало, ні багато, а має більше, ніж півмільярда, 580 мільйонів. Місто Калуш отримує дотації на повністю для того, щоб прожило. Місто Калуш заробляє всіх коштів 360-480 мільйонів, а проїдає 800 чимось, і різниця складає 500 мільйонів. І що стосується міста Калуша, то я хочу сказати калушанам, що обласна державна адміністрація ніколи, як кажуть, не обжимала місто Калуш, а у міру своїх сил і можливостей працювала для розвитку міста Калуша. І, по крайній мірі, дві неділі тому назад, коли мер міста Калуша Насалик звернувся про те, щоб отримати підтримку про фінансування через казначейство 260 тисяч, по-моєму, для апарата МРТ, який поламався в Калуші, то в той же день це питання було вирішено. Це по-перше. По-друге, що стосується якихось проблем з бюджетів, з бюджетом, то знову ж таки бюджет міста Калуша сформований дещо по-своєму. Сьогодні в місто Калуш поїхала наш начальник фінансового управління, щоб розказати калушанам і про бюджет міста, як він сформувався. Це по-перше. А по-друге, якщо навіть якісь розриви є в бюджеті для виплати заробітної плати, а такі розриви в кожний рік в кінці року появлялись, то їх вирішує Кабінет міністрів, Міністерство фінансів. 9 жовтня була прийнята відповідна постанова, щоб у жовтні у нас в області є розрив по виплаті заробітної плати, і нам Кабінет міністрів виділив додаткову дотацію 68 мільйонів гривень, яка буде розподілена як субвенція районам і містам, і в тому числі Лещиця попаде в місто Калушу. Так що все то, той весь шум рейвах, який піднятий у Калуші, ці відпуска за власний рахунок, я рахую, що вони безпідставні. І крім того, сьогодні цілий ряд других моментів, про які, зрештою, мені не дуже хочеться вже повторюватися, але ті премії людям за рахунок фонду заробітної плати, в першу чергу, по 20 тисяч премій отримали працівники міста, міськвиконкому. І там копійки попали медикам, копійки попали там педагогам. Премії можна давати, як є з чого. Це, по-перше, спочатку зарплату дай. А якщо говорити ще про економічні показники, то, на превеликий жаль, коли взяти сумарно, подивитись, як працює економіка, то в зв'язку з зупинкою Лукойла місто Калуш опинилось на 19-му місці у нас в області. По всіх показниках. Замкнуло турнірну таблицю, якщо в минулому році було, тримало першість, то зараз замикає турнірну таблицю. І зараз місто Калуш дає всього-навсього 71% виробництва. Так що такі реальні цифри. Але ми розуміємо, і от для того, щоб запрацював той же Лукойл, я звертався в свій час до президента, щоб президент вплинув на ту ситуацію, президент дав доручення уряду. Уряд вийшов на Лукойл і підписана відповідна угода була між Кабінетом міністром і Лукойлом, де врегульовані всі питання. І в результаті цієї роботи, підтримки президента, підтримки Кабінету міністрів, так, Лукойл запрацює 1 листопада, надіємося, що буде запущено в роботу основне виробництво. Так що місто Калуш ніхто не ображає, ніхто не зажимає. Крім того всього, в останній час, скільки побувало в Калуші міністрів, віце-прем'єр-міністрів, так, для того, щоб надати підтримку Калушу, що і є ще окрема постанова, яка вийшла знову ж таки тиждень тому назад, чи дві неділі тому назад, коло 10 днів, що на місто Калуш для вирішення екологічних проблем Добровського кар'єру виділено з резервного фонду ще 470 мільйонів гривень. 470 мільйонів тільки цього року, півмільярда додатково
для того, щоб місто Калуш було чисте і не травити людей. Це про щось говорить чи ні? То замість того, щоб подякувати уряду за ту велику увагу, яку він приділяє місту Калушу, ми робимо ці демарші. Не можна зараз робити таких демаршів, і тим більше, коли ми наближаємось до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Європа ж дивиться на майбутніх європейців. А я думаю, що це не зовсім по-європейськи ми поступаємо. І нам треба взагалі об'єднати всі зусилля навкруг президента Віктора Федоровича Януковича, навкруг уряду. Бо всі вони зараз працюють в одному напрямку – курс на вступ в Європейський Союз. Ми повинні бути як ніколи, так би мовити, монолітом. І є, безперечно, ці тимчасові труднощі з бюджетом, але на цей рік припав нам пік повернення зовнішніх боргів – це 9 мільярдів доларів, а 9 на 8 – це 72 мільярди гривень треба повернути. А крім того, всього 5 мільярдів гривень за газ, 5 на 8 – ще 40, і того маємо 112 мільярдів гривень, віддай з каси. А ще плюс спад виробництва в Європі, а ще Росія поставила блок на кордоні, і ми зменшили оборот з Росією, торгівлю з Росією зменшили цього року на 28%. А якщо не йде торгівля, то звідки гроші? Гроші йдуть в казну держави в результаті торгівлі. Так що ці речі десь теж треба бачити, розуміти і не бити в спину, не робити підножки владі, уряду, президенту України, а наоборот підтримувати. І десь навіть якщо є затримка, ми ж пам'ятаємо на початку встановлення України, коли були взагалі борги по пенсіях 7 місяців, по заробітній платі 7 місяців. А тут, якщо один день-два, десь якийсь вийшов збой, гвалт, ми вже робимо демонстрації на всю Європу. А посольства працюють, відслідковують все. І коли вони дивляться на таку поведінку, то їх деколи в дрож кидає від майбутніх європейців у своєму союзі. Ви все ж таки вестимете діалог із керівниками міст після колегії, є така інформація. Ви поговорите з ними і ситуація, я думаю, буде вирішена. Безперечно, що я хочу запевнити всю бюджетну сферу, що без зарплат не залишиться ніхто. Уряд вирішує ці питання. І я ще раз кажу, що не дивлячись, ну так формуються бюджети, це традиційно, що повний 100% бюджет не дають на заробітну плату для того, щоб трошки ми проводили тут оптимізацію. І якщо, наприклад, по області на одного вчителя припадає 7,5 учня, то у Калуші тільки 5,1. Треба подивитися на штатний розпис. Треба подивитися на раціональне використання коштів. Я не говорю, щоб проскорочувати вчителів чи ще щось. Але треба дивитися на раціональне використання коштів. Куди ці кошти йдуть? Можна бути, так сказати, бути національним героєм і отримати певну популярність від населення, даючи там, допустимо, величезні кошти на медикаменти, на харчування. Це треба робити, але це треба робити тоді, коли є. Ну, в першу чергу, треба людям платити за їхню роботу. Це святий обов'язок заплатити за роботу. Так що є, безперечно, багато питань, і в мене завтра буде дійсно зустріч після колеги з міськими головами, де ми поговоримо про всі насущні проблеми, деякі є, і будемо, так би мовити, визначати шляхи їхнього вирішення.